карьер сам находится, там озеро, пройдете туда, сфотографируйте. Вот только они уже вывезли отсюда 50 лет. Да, вот эти все машины, все номера тут. Да. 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 Хлопці дзвонили. Каже, що той каже, що вони будуть на якусь дорогу, а той приїхав хороше на якісь труби висипати. Тут же був здесь находиться. Так. Тут уже одна і та ж сама штампура. А І 0853 ЄА. Так, серійний номер SUDNW3SB F910189666 зірочка. Прицеп Велто. Українські номери VA7156 ХТ. Вантажівка АІ-8345СВ. Ще одна вантажівка. Номери АІ-3244АР.
раз АІ-7047СН. Екскаватор 54063АА. Вантажівка для транспортування гусеничних та інших тракторів. АІ-9141СЄ. Гусеничний трактор без номерів. Екскаватор без номерів. Ще один екскаватор без номерів. Серійний номер на корпусі не видно. Окремий прицеп. Прицеп, номери державні, українські. АІ-6885ХО. Озеро. Ще не дуже використане на земснаряди, але можливо все ж таки очищалося по дну. Тобто, наскільки видно, тут розробка тільки-тільки планується. Через те, що бачимо полігон, куди викачується пісок. Труб не видно. Або вони вже накачали це все. А, ні, бачу труби. Труби зараз спробуємо якось ідентифікувати. Труби є, пісок є. Та, тут качали. Труби ржаві, значить вода йшла по ним. Бочки, як вішають на земснаряд. Криниця. Це для закачки води. Чи для викачки. Фільтрат. Трактор без номерів. Вантажівка для перевозу тракторів. Зараз будемо дивитися номери. Державні номери. АІ-4255ХР. Вантажівка АІ-9141СЄ.
Далині бачимо ще один екскаватор. Мобільний будівельний ковш на базі краза. Двигун виглядає так, що частково згорівший, хто знає, для роботи земснаряду. Серійний номер 24378, трьохфазний, 12 кВт, 1500 обертів. Бусик з хлопцями, які вже пообідали, від'їжджає. От, бачимо труби для земснаряду. Бачимо ще один розібраний вантажний. Номери АІ 2862СХ.